Чому мовчить товариш Кім? КНДР перестала виходити на зв'язок із Вашингтоном. Вже місяць триває режим повного ігнору. Чим це пояснити? І чим така самоізоляція може загрожувати світу? Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко. Здавалося, по відносинах між давніми ворогами, Сполученими Штатами і Північною Кореєю абсолютно новий етап. Трамп, доки був президентом, ухвалив безпрецедентне рішення – особисто вести переговори. Червень 2018-го. Перший в історії саміт КНДР зобов'язується зупинити свої ядерні об'єкти в обмін на гарантії Вашингтона. Лютий 2019-го – другий саміт. Але політичні експерти одразу попередили про майбутні проблеми. Головна з яких – усі розмови в підсумку зводяться лише до гарантії збереження режиму Кіма. А ніхто не хоче давати таких обіцянок його родині. І от зараз все змінилося до того ж кардинально. Агентство Reuters із посиланням на свої джерела повідомило сенсаційну інформацію. Білий Дім вже місяць, як взагалі не може встановити контакт із КНДР. Причому не спрацьовує жоден канал зв'язку. Пробували і листи писати, і мейли, і контактувати через Нью-Йорк, через Організацію Об'єднаних Націй. Станом на зараз ми взагалі не отримали жодної відповіді з Пхеньяну. Цитує Reuters американського високопосадовця, що говорив на умовах анонімності. І агентство дивується, чому офіційно ніхто нічого не каже. Прочитавши це повідомлення, весь сьогоднішній день журналісти штурмують Держдеп, аби зрозуміти, що ж відбувається. У зовнішньополітичному відомстві і досі нічого не сказали на камеру, лише неофіційно підтверджують. Так, Пхеньян несподівано включив режим повного ігнорування і взагалі не виходить на зв'язок. І це відверто турбує дипломатів. Настільки, що вони взагалі не хотіли, щоб про радіомовчання Кіма дізналися преса і громадськість. Адже не відкидають, що КНДР знову грає м'язами. І після зміни влади в Америці спробує піти на загострення. Почне запускати нові ракети, проводити нові випробування, розконсервує атомні об'єкти, які Трампу пообіцяли закрити, буде виторговувати нові умови і гарантії. Для цього штучно організує ескалацію. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».